Ми вирішили втекти з острова. Після 9 місяців життя на Мадейрі ми зібрали речі і поїхали. Чому ми ухвалили це рішення, ви дізнаєтесь наприкінці відео. А зараз я хочу показати вам нашу Мадейру такою, якою ми запам'ятаємо її назавжди. Наша подорож на Мадейру почалась з нічного міста Торонто, що в Канаді. Потім один день в Лісабоні і прямий переліт на Мадейру. Літак сів, і ми вийшли, і відчули то саме райське повітря і неспішне життя острова. Коли ти йдеш і не дивишся під ноги, а розглядаєш зелені пагорби, які заселені будинками, а по іншу сторону блакитний океан. Перший день свого життя на острові ми провели в місті Машико, на півдні. Нам вдалося домовитись з українкою пожити в неї, щоб можна було спокійно поїхати і подивити своє довгострокове житло на півночі. Коли ми приїхали в будинок, в якому прожили 9 місяців в горах Мадейри, я сів на ліжко, подивився з вікна і сказав дружині: «Мені подобається». І ми тут залишились. Відео про наш будинок є на цьому каналі, і також я добавлю в опис під цим відео. Далі ми продовжили своє неспішне життя, подорожуючи островом, днем за днем відвідуючи нові місця і насолоджуючись неймовірною красотою. В листопаді відсвяткували у дружини день народження. Потім я їй показав, як ростуть банани і як вони виглядають. Відвідали місцеві плантації, які знаходяться в місті Мадалена-ду-Мар. Відвідали долину монахинь. Кажуть, всі місцевості колись ховались від нападників. Тут дуже гарні краєвиди, але дорога дуже вузька і складно роз'їхатись з іншими машинами. І проходить над великим обривом. Це дуже гарна локація, знаходиться біля ботанічного саду Монте. Дуже часто їздили до Фуншала, прогулювали старими вуличками, де постійно купа туристів, де жарять каштани, де дуже багато цікавих будинків, які були побудовані ще 300-400 років тому. Гарний захід сонця. Та дощі, які були в нашому домі, який знаходився на півночі острова, в горах. А це наш перший автомобіль на острові. Дружина вже приміряє на себе, на якому ми від'їздили всього 1,5 місяця. По тунелям, які прокладені через весь острів, з гарними виглядами на океан та водоспади. А в грудні перед Різдвом приїхала до нас тьоща подивитись, як ми живемо та як в нас справи. Зайшли в магазин, подивились, гречка була аж по 10 євро за кілограм. Ви уявляєте? А Різдво зустріли разом в сімейному колі та Новий рік. В Європі Новий рік не рахується за свято. А ви що святкуєте, Різдво чи Новий рік? Заїхали в містечко Сантана, в якій можна побачити старі мадарійські будиночки і дуже гарно прикрашене новорічними прикрасами місто. Потім ми відвезли тьощу в місто Машико, бо вона дуже хотіла помолитись. Далі ми насолоджувались нашою новою машиною і поїхали на піку Дуареєру. З цієї вершини можна побачити гори та побути над хмарами. А цей водоспад Агуа де Альто Сан-Вінсент майже біля нашого будинку. Великий, біля тунеля і прям падає на дорогу. Ну що, поїхали? Тут тільки спуститись треба півгодини вниз. Дизель євро 53 за літр. Ми зараз заїжджаємо в тунель, який має довжину 3 кілометри 100 метрів. Найдовший на острові.
Зараз заїжджаємо в паркінг в місті Рибейра Брава. Цей паркінг був найдешевший в цьому місці. Тут ще висять новорічні прикраси. Після Нового року люди нікуди не спішать. Це дорога до океану і магазин. А це вже церква в місті Сан-Вінсент і магазин «Континент», де ми часто були, коли купляли молоко і яйця, як звичайні люди. Тут були найдешевші фрукти та овочі на острові. Ви уявляєте, апельсини по 1 євро, а банани солодкі мадарійські майже даром євро 30. Тунелі, які я до сих пір не можу забути. Як згадаю, то в голові паморочиться. І, звісно, найвідоміша локація для інстаграму – пляж Сейшал, на якому ми були майже кожен день, бо він був від нас всього 10 кілометрів. На цьому пляжі пісок вулканічний, чорний. Якщо прикласти магнит, то пісок прилипає. А цей найвідоміший ринок Фуншалі, де фрукти та овочі коштують в 10 разів більше, ніж в інших місцях. І фотографувати не завжди дозволяють. Накладають самі, вибрати не завжди можна. Щоб купити рибу, треба приїхати дуже рано вранці, бо потім побачиш тільки пусті столи. Зараз ми вигулюємо тещу в місті Фуншал, показуємо місто та як люди живуть. Вона казала, що місто дуже гарне, але багато туристів. Коли сюди приїжджають круїзні лайнери, то за раз можуть вийти в місто до 10 тисяч туристів. А зараз давайте подивимося ще наш раз будинок і згадаємо разом, який він був. Двохповерховий, дуже гарний. Зараз ми їдемо разом з вами в ліс Фонал. Зайві слова ви тут не почуєте. Просто уявіть себе в цьому лісі. Кажуть, він лікує. Піко душ Барселош – це найвідоміший оглядовий майданчик, який знаходиться на висоті 355 метрів над рівнем моря. Із нього можна побачити Фуншал зверху. І, до речі, він безкоштовний. А це вже я в аеропорту, дивлюсь, щоб вчасно вилетіла теща додому. Бо це Мадейра, все може бути, щоб потім зайвий раз не вертатися. Іноді ми брали каву з дому і їхали в Сейшал, щоб її там випити. Та насолодитись гарною райдогою після дощу. Так виглядає набережна в місті Сейшал. Ховають місцевих.
з виглядом на океан. Зараз ми знаходимося в місті Порту-Маніж, де зазвичай найбільші хвилі на острові. І звичайно ми не змогли пропустити такі моменти. І навіть попали під хвилю, яка нас накрила на набережні. Але не турбуйтеся, з нами все добре, якщо ви бачите це відео. Подивіться, яке все зелене. І майже на всьому острові усюди так зелено. Окрім, звісно, південної частини, бо там більше сонця. Це маленьке містечко, де туристів майже нема. Жардім Думар. Машини не їздять, а собаки постійно сплять. Є відео в мене на каналі, можете подивитись. А це містечко Пол-Думар знаходиться недалеко і теж маленьке. Але оренда за добу тут дуже дорога. Тут є дуже гарний та високий водоспад. От подивіться. Кому бананчики треба? Ці курочки добре живуть, гуляють самі по собі, пару раз бачив на дорозі, вже готові до супу. Це вигляд збоку на нашу долину в Сан-Вінсент. Трохи часу і ми вже на місці. Зараз покажу вам за різних кутів цю церкву, а потім покажу вигляди навколо неї. Сьогодні ми переїхали знову в місто Порту-Маніж. Тут організували великий карнавал, який проходить постійно на Мадейрі, в кожному місті свій. Тут є свої природні басейни, в яких можна купатись навіть коли є великі хвилі. Саме такі моменти змушували нас щоразу зупинятись. Здавалось, ніби час тут просто перестає поспішати. Тиша, гори, маленька церква серед зелені. Саме такою ми й запам'ятаємо цю Мадейру. За ці 9 місяців ми побачили десятки неймовірних місць, але найціннішими виявились не вони, а ті моменти, коли ми просто зупинялись, мовчали і насолоджувались тим, що нас оточувало. Це моє найулюбленіше місце – Рібера де Жанейро. Тут є старий міст, гідростанція та місце, де можна покласти камінчик і загадати бажання. А також насолодитись гарним синім океаном та маленьким шматочком землі, який відірвався і дрейфує в океані.
Скажіть, дивно виглядає на острові Мадейра сніг в березні місяці. І я дивлюсь, думаю, де ми? А кажуть, острів вічної весни. В ті дні сніг був усюди, в гірській місцевості. А це я пішов винести сміття і біля смітника недалеко зустрів продавця, який продавав тунець в горах біля будинку нашого за 15 євро кілограм. Кажу, мені треба на 20 євро, а він мені поклав на 100 і каже, беріть і не дякуйте. Коли в нас не було води, власник нам привіз аж цілу цистерну для того, щоб ми комфортно себе почувалися. Що ти робиш? Поливаю. Ми зараз використовуємо свій телефон додатковий, вставляємо сюди сім-карту, ставимо його зверху для того, щоб був кращий сигнал, і вже знизу чи тут на другому поверсі отримуємо наш інтернет. І чекаємо, звісно, коли ж проведуть наш високошвидкісний, коли в нас буде. А зараз я вас познайомлю з людиною, яка відкрила Америку. Христофор Колумб. Дивіться, який великий круїзний лайнер. Цей парк знаходиться в центрі Фуншала, в якому можна просто почитати, а також і поспати. Про це, я думаю, вам не треба розповідати. Це найвідоміший музей на Мадейрі, де стоїть статуя знаменитого футболіста Рональдо, а також круїзні лайнери та люди, які бігають, займаються спортом, плавають і насолоджуються своїм життям. З часом ми перестали ганятися за новими місцями. Ми просто гуляли знайомими вулицями, вітали з людьми, пили каву і ловили себе на думці, що вже почуваємося тут майже як удома. Ми часто любили просто блукати старими вулицями Фуншала. Без маршруту, без плану. Саме тут ми вперше побачили справжню витриману Мадейру. Напій, який став таким самим символом острова, як океан чи гори. Кожен ранок ми пили теплу воду з лимоном і насолоджувались, поглядаючи на гори, які були напроти нашого будинку. А також ми робили кожен ранок собі каву та їхали до океану і слухали хвилі. Це наш був ранковий ритуал. Це той самий сніг, який я розповідав, випав в нас в березні місяці. Це напроти нашого будинку видно ці гори, які засніжені. Є речі, до яких, здається, неможливо звикнути. Після кожного сильного дощу прямо напроти нашого будинку оживали десятки водоспадів, а іноді над ними з'являлася райдуга. І щоразу ми зупинялись, ніби бачили це вперше. Водичка просто клас. Дуже тепла і приємна. Ще одне місце, куди ми любили приїжджати – Понта-дель-Гада – невелике містечко на півночі Мадейри, де океан показує свій справжній характер. Його часто плутають з містом на Азорському острові Сан-Мігель. Тут не потрібно шукати якісь визначні пам'ятки. Достатньо просто пройтись вулицями, вдихнути солоне повітря і кілька хвилин постояти біля океану. На Мадейрі є місця, які майже не змінювалися десятиліттями. Наприклад, цей найстаріший автомобільний тунель острова. Проїжджаючи ним, ніби ненадовго повертаєшся в минуле.
Окрема історія на Мадейрі – це місцеві автобуси. Дивлячись на ці вузькі дороги, здається, що розминутися просто неможливо. Але місцеві водії роблять це так впевнено, ніби їздять із заплющеними очима. Ще одне місце, яке нас вразило – руїни Сан-Жорж. Колись тут працювали одні з перших цукрових млинів Мадейри. Сьогодні від них залишились лише кам'яні стіни. Але вид звідси не змінився вже багато століть. Далі ми заїхали до парку. Нам пощастило потрапити саме в той момент, коли дерева вже відцвіли, і вся земля вкрилася рожевими пелюстками. Виглядало так, ніби хтось спеціально розсипав тут квітковий килим. А місцеві коти, здається, почувались тут справжніми господарями парку. У парку панує абсолютний спокій. Качки, гуси, вода і майже повна тиша. Сам парк дуже доглянутий, і сюди хочеться приїхати не заради якоїсь однієї локації, а просто щоб кілька годин неспішно погуляти. І, звичайно, ми не могли оминути оглядовий майданчик Сан Криштован. Це одне з тих місць, де можна довго стояти мовчки. А це місце забрало в нас багато сил та грошей. Іноді буває так, коли щось починаєш робити і потім розумієш, що ти тільки витрачаєш свої нерви та своє здоров'я. І краще зупинитись і забути про все, що було, і жити новим життям. А це ми зайшли спробувати поншу за стародавнім рецептом з нашими найкращими друзями. Ось він, знаменитий водоспад Гарганта Фундра, майже 140 метрів вільного падіння води. Коли стоїш поруч, розумієш, наскільки людина маленька перед силою природи. Мадейра постійно дивувала нас такими місцями. Здавалось б, звичайний поворот дороги, а за ним відкривається водоспад, який падає зі скелі майже зі 140-метрової висоти. Ми завжди любили прогулянки вздовж Левад. Тут не потрібно поспішати. Просто йдеш, слухаєш воду, спів птахів і на кілька годин забуваєш про все. Навіть звичайна стежка на Мадейрі часто виглядає як ботанічний сад. Чиста вода, шум водоспаду і жодного міського шуму. Саме за такі моменти ми й полюбили цей острів. Напевно, саме таких тихих місць нам і не буде вистачати найбільше. І наостанок одна з наших найулюбленіших прогулянок – Левада Ларано. Саме тут ми ще раз переконались, що Мадейра – це не лише океан, а й неймовірна природа. Ми просто йшли вперед, не поспішаючи, і саме в такі моменти найбільше відчувалась справжня Мадейра. І ось заради таких краєвидів сюди приїжджають люди з усього світу, а ми ще довго будемо згадувати, що колись це було частиною нашого звичайного життя. Зняла і пішли, давай швидко. І звісно, перед виїздом ми ще кілька разів повернулись на Піко Руйву. Мабуть, це місце ми будемо згадувати одним із перших. Стояти над хмарами і дивитись, як вони повільно пливуть під ногами – це відчуття, яке складно передати словами. Кожне сходження сюди було особливим. Погода ніколи не повторювалась, і гора щоразу виглядала по-новому. Піко Руйву – найвища точка острова Мадейра. Можливо, ми ще колись сюди повернемось. Але навіть якщо ні, ці моменти назавжди залишаться з нами в пам'яті.
І ось ми підійшли до відповіді на головне запитання цього відео. Чому ми все ж вирішили поїхати з Мадейри? Насправді не було якоїсь однієї причини. Просто з часом ми зрозуміли, що острів став для нас трохи затісним. Життя без автомобіля тут дуже обмежує, а після 3 невдалих історій із машинами ми вже не хотіли знову ризикувати і купувати ще один. До цього додавались і інші особливості життя на острові. Доставка часто займає більше часу, ніж на материку, а через сильний вітер літаки іноді не можуть сісти саме тоді, коли це найбільше потрібно. І найголовніше, ми зрозуміли, що нам ближче життя на материку. Там у нас більше можливостей, більше свободи пересування і більше відчуття, що ми саме там, де хочемо бути. Але знаєте, ми їдемо без образ і без розочарування. Ми щиро вдячні Мадейрі за ці 9 місяців, за океан, за гори, за людей, за всі ті моменти, які ви щойно побачили в цьому відео. Для нас Мадейра назавжди залишиться місцем, куди хочеться повертатись, але вже не для життя, а щоб знову відчути ту атмосферу, за якою ми точно ще будемо сумувати. Величезне спасибі кожному з вас, хто був із нами весь цей час, хто дивився відео, писав коментарі, підтримував і переживав разом із нами. Саме завдяки вам ця історія стала набагато ціннішою. Попереду нас чекає новий етап, нова країна чи, можливо, нове місто, нові виклики, нові помилки і нове відкриття. Чесно кажучи, ми і самі не знаємо, куди нас приведе ця дорога. Але одне можемо сказати точно – буде дуже цікаво. Тож, якщо не хочете перепустити нашу нову історію, підписуйтесь на канал, якщо це відео вам сподобалось, поставте лайк. А в коментарях напишіть, чи змогли б ви жити на острові, чи все ж обирали б материк. До зустрічі в наступному відео.